Починаєте свій ранок з чого? Правильно, не з кави. Потрібно нарішати житло. Який найближчий до вас, пулею мчити туди. В іншому випадку ви будете вставати в 2-3 години ночі. Тому що в Америці така система, ми заплатили 1000 баксів з кармана. Багато, а вам це безкоштовно. Скажу якесь слово неправильно, ви ж мене отако зацькуєте там, от тільки Василь неправильно сказав. Друзі, привіт! На зв'язку Василь, трак-драйвер, канал про Америку. Не тільки про фуру, а й загалом про Америку. Сьогодні поговоримо на важливу тему, що робити, коли ти тільки приїхала в Сполучені Штати Америки. Куди бігти, які перші кроки, де брати інформацію. І про це все поговоримо в цьому відео. Тому поїхали! Друзі, відос можна розділити на декілька блоків, що можна зробити до переїзду, сам переїзд і вже безпосередньо перші кроки. До переїзду. Валя знімала корисні відоси, посилки будуть внизу під відео. Вона знімала, що треба знати перед переїздом і скільки грошей треба мати для переїзду в США. Десь ось тут також з'явиться підсказка і ссилки внизу під відео. Обов'язково прочекайте після цього відоса. З свого боку додам, що тести на водійське посвідчення можете вчити вдома або в Європі, де ви знаходитесь. І краще це так і зробити, ви будете більш ефективніші, ви не будете втрачати тут час в Америці. Можете також і на CDL там вчити. Ссилка буде внизу під відео. Я на цьому сайті вчив, моя дружина і багато моїх знайомих і друзів. Також ви можете шукати житло завчасно. Ви можете сміятись, але багато людей шукало житло завчасно, вони вже приїжджали в готове житло. Як це робити? Через групи Facebook, Instagram. Там дивитися оголошення українців, шукати ріелторів, з ними співпрацювати, знайомими, які можуть поїхати подивитися на об'єкт, або ріелтор поїхати подивитися, засняти вам відос, дати першу предоплату, ну і в тому роді. І ви приїжджаєте вже в готове житло. Якщо цей варіант не виходить або не підходить, можете зняти Airbnb на перший час, наприклад, на тиждень або на два. І вже по приїзду в Америку у вас буде криша, дах над головою, ви зможете шукати житло вже тут, в Америці, але у вас буде Airbnb на перший час. Також вже по приїзду можете шукати по газетах, це може також бути смішно, але багато інформації є в польських газетах, наприклад, Дзенник Зв'язковий, там люди знаходять, буває, житло. Також можете збирати якомога більше інформації, подивитись це відео, подивитись відео моєї дружини, подивитись відео наших колег, блогерів, які знімають про житло, про життя в Америці. І нагадую, підписатись на наш канал, якщо ви цього ще не зробили з якихось причин. Також поставити цьому відео лайк, тому що тут буде дуже багато інформації, додивіться до кінця. Якщо якісь питання, пропозиції, пишіть їх в коментарях під відео. Ну і, друзі, переходимо до самого переїзду. Валя, моя дружина, на каналі в нас розповіла, що треба брати, що треба знати до переїзду. Обов'язково після цього відоса подивіться, ссилка внизу під відео. Білети на літак ви можете дивитись на такій платформі, як Google Flights. Я раджу, мені подобається, там все адекватно. Можете бачити ціни по датах, можете вибирати там найдешевшого провайдера, через який сайт купити квитка. Також маєте бути готовим до того, що час зміниться і ви перших декілька ночей будете погано спати. Особливо це стосується людей старшого віку. Наприклад, моя мама приїхала, їй було тяжко декілька днів, але завчасно вона підготувалася і купила собі пігулки. І з пігулками вона спала добре, вона випила і цілу ніч спала. В іншому випадку ви будете вставати в 2-3 години ночі, тому що Америка якби живе в минулому від України, Європи, там на 6, 7, 8, 9 годин, в залежності, в якій частині Америки ви будете. Переходимо до самого головного блоку – перші кроки. Друзі, взагалі я цей відос готував із своїми друзями і знайомими, які ось недавно приїхали, які, так сказати, мають свіжу інформацію. Як казав Порошенко, свіжак. Сьогодні о 4:30 ще були на виробництві. Свіжа. Я з ними обговорив це все і от покроково зараз вам дам інструкцію, що робити, коли ви тільки приїхали. Приїхали, одіспались, тобто випили пігулку, гарно одіспались.
починаєте свій ранок з чого? Правильно, не з кави. Ви біжите і відкриваєте собі мобільний зв'язок. Нема сенсу вам розповідати, які тарифи, ще щось. Це все ви потім дізнаєтесь, все ви потім зробите. Зараз вам головне просто зробити будь-який мобільний зв'язок. Вибирайте його із безлімітним інтернетом. Найпоширеніші – це AT&T, Verizon, T-Mobile. Який найближчий, туди йдете. Якщо йти далеко, берете Uber. Там уже як будете і мобільний зв'язок будете відкривати, попросіть їх, щоб вони вам роздрукували якийсь такий листок, як такий, наче як receipt або statement, де ваше ім'я і ваша адреса. Це вам може знадобитись потім, щоб робити банківський акаунт або робити водійське посвідчення. Відразу мобільний зв'язок буде дорогий, десь баксів 50-60, на це особо не звертайте увагу. Потім ви обживетесь, розживетесь, ви дізнаєтеся, як можна там все-таки дешевше мати зв'язок. Ось, за це не турбуйтесь. Друге, житло. Вам потрібно нарішати житло. Якщо ви цього не зробили до приїзду, вам потрібно це зробити тут. Всіми тими способами, про які я говорив вище. Коли ви зробили собі житло, бажано, якби у вас був договір оренди житла, так званий ліз. Він вам знадобиться для того, щоб відкрити водійське посвідчення. Третій крок. Ви відкрили, зробили мобільний додаток, зразу заходите, мобільний зв'язок, відразу заходите, робите собі форму I-94. Ссилка буде внизу під відео. Вам ця форма також пригодиться для наступних кроків. Це робиться швидко, ви її відразу і роздруковуєте. Це все в перший день. І коли ви роздрукували I-94, відразу забиваєте в Google Maps Social Security Administration. Який найближчий до вас, пулею мчите туди і подаєтесь на Social Security. Там буде така якби охорона, як в літак, так що зброю, там ножі, вибухівки з собою не беріть. Я не знаю, що ви там носите з собою. Коротше, цього не беріть. Подаєтесь на Social Security. П'ятий крок. Йдемо в перший же день і відкриваємо банківський рахунок. Він вам дуже буде необхідний. Його можна відкрити без сошала, без водійських прав. Дуже багато, в багатьох штатах, в багатьох місцях це можна зробити. Коли ви туди зайдете, вас запитають, який акаунт вам потрібен. Чекін чи сейвін? Беріть чекін. Сейвін – це більше як депозитний рахунок. Чекін – це такий звичайний, до якого ми звикли. Також попросіть, щоб вам дали такий листок підтвердження вашої адреси. Підтвердження того, що ви відкрили в них рахунок. Де буде ваше ім'я, ваша адреса і там той рахунок в тому банку, який ви відкрили. Це вам також пригодиться для того, щоб відкрити водійське посвідчення. Також вам будуть напарювати Secured Credit Card. Не відкривайте її в жодному разі. Я це далі розповім чому. Шостий пункт ввечері, в перший робочий день, робимо собі work authorization. Також і робимо дітям неповнолітнім для того, щоб у них був social security. Це вам пізніше знадобиться, ви про це дізнаєтесь. Ви так просто менше податків заплатите. Тому що в Америці така система, якщо у дитини немає social security, то вона якби по податках і не вважається вашою дитиною. Ось, тому обов'язково, щоб у дитини був Social Security, робимо для неї теж Work Authorization, навіть якщо вона неповнолітня. Work Authorization – це так звана форма I-765. Тим, хто по UFU приїхав, вона безкоштовна. Ось, я робив по TPS, на одну людину це 500 баксів, на сім'ю, мені і Валі, дружині моїй, ми заплатили 1000 баксів з кармана. Багато, а вам це безкоштовно, тобто такий плюс. Також Валя, дружина моя, допомагає робити, заповнювати цю форму I-765. Хто не знає, як це робити, або у кого часу немає, вона може допомогти за невелику плату. Ссылка на її інстаграм внизу під відео. Пишіть їй, домовляйтеся з нею. І також підпишіться на наш інстаграм, на її, на мій. Ми показуємо життя в США. Також Валя може допомогти вам перейти на TPS. Це не пам'ятаю, яке число, але той, хто був на серпень 23-го року, може собі зробити TPS. Кого немає часу, знову ж таки, або хто не знає, як це зробити, звертайтесь до Валі.
Сьомий дуже важливий пункт – водійське посвідчення. У вас має бути два листа підтвердження вашої адреси. Ось для того ми в банку брали той стейтмент. Ось для того ми брали договір оренди житла. Ось для того ми брали від мобільного оператора якийсь стейтмент. По-любому з цих трьох ви щось візьмете і зробите собі водійське посвідчення. Вам потрібно буде зробити appointment. В кожному штаті це по-різному. Ну, ви пишете чи місті. Ви пишете DMV і назву того міста, і appointment. І ви можете онлайн це все зробити. В багатьох штатах, в багатьох місцях можна зробити тих, хто по UFU приїхали, без Social Security. Головне мати отой листок, який вам дали в Social Security Administration, оте підтвердження, що ви подались на нього. Ось. Ну, знову ж таки, це потрібно уточняти по місцю проживання, чи так можна. Друзі, а з водійським посвідченням у вас відкривається просто поле можливостей. Ви можете робити доставку їжі DoorDash, Uber Eats. Ми про це, до речі, знімали відос, десь тут підсказка вистрибне, також ссылка буде внизу під відео. Після цього відео перегляньте. Кому зайде, можете приїжджати в Америку і реєструватись. В нас є реферальна ссылка внизу під відео. Вам там бонус капне якийсь за певну кількість доставок, і нам якийсь бонус капне. Ось, кому заходить це, можете працювати. До речі, до нас написав хлопчина Андрій, він зараз працює на DoorDash. В нього не було можливості приїхати в Америку і відразу купити автомобіль. Ми якось списались, договорились, він взяв наш автомобіль в оренду, їздить, зараз робить доставку їжі. Ось, якщо вам буде цікаво, ми якось потім знімемо відео, які в нього доходи і що виходить заробити. Тому, якщо вам потрібно буде, можливо, Андрій вже на той момент якусь іншу роботу знайде чи ще щось, бо він взагалі зараз по українських правах їздить. Якщо в нас буде машина вільна, ви можете нам писати, ми можемо вам дати її там в оренду, якщо ви там старші 25 років, і якщо у вас є досвід їзди там по містах в Європі або в Україні. Також, друзі, з водійськими правами у вас є можливість їздити на бокс-траку або пікап-траку. Якщо ви не знаєте щось таке, або хотіли більше дізнатись інформації про роботу на цих видах транспортів, пишіть в коментарях, наприклад, бокс-трак або пікап-трак. У мене є знайомі, які їздили або їздять зараз, в даний момент, які приїхали по UFU. Вам буде це дуже цікаво, кому це потрібно, то буде цікаво, да. Дізнатись від них таку саму свіжу інформацію. Тому, якщо цікаво ці дві категорії, пишіть коментарі внизу під відео. Якщо таких коментарів буде багато, я відзніму вам інтерв'ю такі. Переходимо до одного і найголовніших також пунктів. Пункт номер 8 – це кредитка. Вам потрібно буде відкрити кредитку, щоб у вас росла кредитна історія. Це таке, як знаєте, без бумажки ти какашка, так само тут в Америці без кредитної історії ти какашка. Відос про кредитну історію я записував, там все просто так по полочках розклав, також внизу під відео. Внизу під відео буде дуже багато ссылок, заходьте, читайте, дивіться, набирайтесь інформації. Кредитку можна відкрити Discover. Які переваги? Її відкривають українцям раз, два, в ній є кешбек. Кешбек – це така крута штука, ми взагалі з дружиною не юзаємо банківські картки. Все йде через кредитки, тому що ти купив якусь покупку, тобі за неї капнув кешбек, ти за місяць погасив цю заборгованість, ніяких відсотків не переплачуєш. І по Discover в кінці року, наприклад, я заробив, пам'ятаю, $160. І в них є така бонусна програма, що перший рік кешбек подвоюється, і там через тиждень після року користування Discover мені тільки ляпух! І ще $160. І за рік, зовсім не прикладаючи ніяких зусиль, я заробив $320 на цьому Discover тільки від кешбеку. Ну, я робив усі покупки, там покупка білетів, все через цю кредитку. Ось такий прикол. І ще яка перевага, якщо ви переходите внизу під відео, є ссылка на відкриття кредитки Discover. Якщо ви переходите по цій ссылці, вам перший же тиждень користування тільки хдиш ляпне $100 на рахунок. Ось, це крутий бонус, звісно, крутий.
Це така реферальна бонусна програма. Вам ляпне бонус 100 баксів і мені там якийсь бонус капне. Там, по-моєму, хто перший 5 перейде, то буде по 100 доларів вам бонусу, а вже наступних по 50. Тому поспішіть, кому потрібно. Це можуть відкривати новоприбулі і можуть відкривати ті, хто вже довгий час тут, щоб було більше кредитних грошей або щоб отримати цей бонус 100 баксів. Так, і ще яка підсказка. Ви ж, вам необхідно мати Social Security, щоб відкрити кредитку. Social Security інколи треба чекати 2-3 тижні. Щоб це не чекати, є такий маленький лавхак. Проходить там днів 5, і ви йдете в той самий Social Security Administration, і якщо там адекватна людина працює, і ви кажете їй, що я не отримав Social Security, мені він дуже потрібен, там бла-бла-бла-бла-бла. Якщо там адекватна людина, вона вам роздрукує цей Social Security, або дасть вам, випише його на листочок. І у вас буде Social Security, ви можете кредитку відкривати прямо в перший день. Не в перший день, а тоді, коли ви його отримали, без карточки прямо. І там пройшов тиждень, допустимо, ви в Америці, ви можете відкрити кредитку, і у вас будуть додаткові запасні кошти. Чим крута кредитка? Тим, що, наприклад, я вам казав не відкривати Secured Credit Card. Тому що ви ложите свої гроші на цей рахунок. Свої кровні гроші. А кожен приїжджий знає, що кожен долар як на вагу золота. І ви маєте там свої 100, 300, 500 доларів положити на рахунок. І потім ви будете ці гроші якби використовувати як кредитні. Якщо ви десь неправильно погасите її, провтикаєте, ці гроші вам ніколи не повернуться. А нащо нам ризикувати цими грошима, як нам ці гроші дуже необхідні, коли ми приїжджаємо в Америку. Тому краще відкрити кредитку Discover. Ссилка буде внизу під відео. І також плюс вам бонус 100 баксів. Друзі, 9-й пункт відбитки пальців. Вам прийде запрошення на пошту. Я так швидко говорю, тому що інформації дуже багато. Прийде запрошення на біометрію. Потрібно без дати відбитки. Важлива поправка, не провтикайте з адресою. У мене товариш, в нього було багато там різних адрес, бо він відкривав права в одному штаті, там зареєстрований ще в якомусь, багато адрес, він провтикав, запізнився на відбитки пальців. І замість того, щоб всі документи отримати за 3 тижні, він отримав їх аж через 3 місяці. Обов'язково знайте, на яку адресу ви заповняли свій work authorization. 10-й пункт – тест на туберкульоз. У вас буде 90 днів, щоб пройти тест на туберкульоз. Це така вимога від американського уряду. Перевіряйте, чекайте інформацію, перевіряйте в групах, де це можна зробити і за скільки. Бо інколи це платно, десь можна знайти безкоштовно. Все перевіряйте по місцю проживання. Друзі, якби ви приїхали десь рік назад, я б сказав би наступним кроком зробити вам бенефіти. Но, на жаль, українцям відмінили бенефіти, тому 11-м кроком я все-таки вам скажу відкрити страхівку на здоров'я. Зараз розкажу свій варіант, а далі ви самі вирішуєте, відкривати вам її чи ні. Я жив у Саус-Дакоті 5 років, страхівкою не користувався. Молодий, здоровий хлопець, не болів, не хворів. В лікарні не з лікарнями не зв'язувався, ось, гроші за страхівку не переплачував, все було чітко. Но в останній рік я все-таки подумав, я з дружиною, думаю, треба відкрити страхівку, мало лі що, про всяк випадок. І так і вийшло. В Валі трапилась операція, апендицит, бо я часто плутаю це слово, і операція коштувала 30 тисяч доларів. Оскільки в нас була страхівка і максимум out of pocket у нас був 6 тисяч, ми заплатимо тільки 6 тисяч. Ось. Тому вирішуйте самі, потрібна вона вам чи ні. Якщо ви такий молодий орел, приїхав сюди працювати або орлиця, не болієш, не хворієш, то може воно і вам не потрібно. Якщо з сім'єю, все-таки краще зробити. Вирішуйте самі. 12-й пункт. Маєте мати потім свого бухгалтера. Не робіть моїх помилок, я пробував сам податки собі робити, потім наробив тих помилок, що
дорожче мені було потім їх виправляти. Тому знайдете хорошого бухгалтера, не мені вас учити, як це робити. Є соціальні мережі, є групи в Фейсбуці, там, наприклад, Ukrainian Chicago або ще якісь, де ви будете там, в якому місці. Знайдете хорошого бухгалтера, він чи вона вам підскаже, як вам вчиняти, і дасть поради, і дуже цінні поради, не шкодуйте на то грошей. Ось такі головні кроки, друзі. Якщо чогось не сказав, обов'язково напишіть внизу під відео. Напишіть, що я не сказав. Можливо, саме ваш коментар комусь і допоможе. Так що не полініться, напишіть, якщо ви щось знаєте. А взагалі різні штати мають свої різні правила. Це майже як окремі свої такі країни. Наприклад, в штаті Нью-Йорк можна відкрити водійське посвідчення по UFU на 5 років. В Чикаго, наприклад, на 2 роки. Ось. І в Нью-Йорку можна відкрити водійське посвідчення до 26 тисяч паундів. Це типа як до 13 тонн. І їздить на пікап-траку. Знову ж таки, кому цікаво про пікап-трак дізнатись більше, пишіть слово «пікап» в коментарях, я тоді візьму інтерв'ю таке. В Чикаго дають перші водійське посвідчення на до 12 тисяч паундів. Це десь до 6 тонн. Щоб більше, потім до 26, треба ще раз здавати тест. То якісь свої такі нюанси є. Ось, про це ви маєте знати. Штат Флорида. Magic штат Флорида. З Флориди я чув такі історії, що права можна отримати прям буквально в перший день, коли ви приїхали в США, якщо це робочий день. Там є такі ніякі бариги, які допомагають це зробити. Вони бронюють апойнтменти, вони надають машину. Правда, зарання вони тобі дають тести, де ти маєш здавати сам. Все-таки здавати ти маєш сам, тут ніякої махінації немає. Їхня послуга там коштує 400-500 баксів, дається там 2-3 спроби, вони з цим всім допоможуть. Вони також надають підтвердження адреси. Я так розумію, що це фотошоп, а другого варіанту немає. Пластик в Флориді віддають відразу. Це мені подобається, республіканські штати, що пластик на водійське посвідчення видають відразу. Тому що, наприклад, в Чикаго тобі дають цей папірець, якби кусочок туалетної бумаги, що потім ти пластик чекаєш вже по пошті через там довгий період часу. Три тижні, місяць, як коли. Ось. Але, друзі, все ж таки, це якась така сіра схема і не дуже законно. Ви можете все зробити легально, самі, за 2-3 дні, і то все буде легально. Тут воно якось така сіра схема, не дуже законна. Ось. І в Америці добре, поки все добре. Но коли вони інвестигейт якийсь крайм, коли дізнаються про якусь махінацію, там будуть страждати усі, там штрафи, тюрми. І воно вам не потрібно. Ви самі вирішуєте, звичайно, але якщо ви їдете надовго в Америку, краще робити все по закону і все правильно. І, до речі, в штаті Флорида можна здавати по-російськи. І навіть в Чикаго я зустрічав варіанти, що можна здавати по-російськи. Вроді би Чикаго Вест, в Шамбурзі, вроді би там можна здавати по-російськи. Хто знає точно, напишіть в коментарях моє підтвердження. Друзі, як ви бачите, відос виходить дуже об'ємний, дуже багато інформації. Про CDL я вже не буду розповідати в цьому відео, та й не всім CDL цікавий, хто приїжджає в Америку. Кому цікаво, як після цього всього отримати CDL швидко, в які міста їхати, які школи обирати, пишіть слово CDL. Але алгоритми YouTube, вони щитують, хоча б, щоб там було більше 5 символів. Тому напишіть слово CDL і там 3 мускулки мені вліпіть. Тоді я буду знати, що вам потрібне це відео. Якщо багато людей напише CDL і 3 мускулки, то вже не дуже і сонячно. Тоді я запишу таке відео і там дам поради по школам, по містам. Віднімемо якусь школу, зайдемо. Ну, тобто поділимося інформацією по максимуму з вами. Також, друзі, ще бистренько декілька питань, які ви задавали в Інстаграмі і в Фейсбуці. Зараз ми бистренько по них пробіжимося. Чи можна відразу працювати по UFU? Так, можна.
по I-94 ви можете працювати, але через 90 днів мається на увазі, що ви маєте отримати work authorization, тому важливо його відразу оформити по приїзду. Друге, який банк обрати, щоб в майбутньому кредитував і авто? Нема різниці, друзі. Вибирайте той, який вам більш подобається. Я вибрав Банк Америка, задоволений, ще зробив US-банк. Кредитування авто – це вже зовсім інша тема, про яке ми знімемо окреме відео. Третє. Які труднощі в перший час в іншій країні при пошуку житла і роботи? Ну, мабуть, трудність в Америці, що в тебе має бути кредитна історія, щоб отримати хороше житло. Якщо кредитної історії немає, треба шукати якесь таке слабеньке житло або знаходити якогось поручителя, оце може бути трудність. Все решта, труднощів немає. Коли ти знаєш інформацію, все можна зробити дуже просто. Це як в кризу, да? Хтось в кризу вмирає, хтось стає сильніший. Тому труднощі – це таке індивідуальне питання, я не бачу ніяких труднощів. Чи є мовний бар'єр? Друзі, мовний бар'єр – в Америці люди толерантні, американці особливо толерантні. Наприклад, ось я скажу якесь слово неправильно, ви ж мене отако зацькуєте там, а? Digitalization. Sorry. Такий Василь неправильно сказав. Там, сказав я слово палатка, мені вже зразу там штук 5 коментарів. Намет, яке палатка, ти що, учи мову? То в Америці такого не буде. Американці толерантні, вони будуть намагатись вас зрозуміти, вони будуть вам навпаки пробувати вас зрозуміти, не будуть вас виправляти. Ось, в цьому круто. Так що розслабтесь, все на ізі, все на лайті, у вас є Google Translator, ви виживете, не переживайте. П'яте, які є категорії водійського посвідчення в США і чи правда, що посвідчення тракториста не потрібне в Америці? Так, правда, посвідчення тракториста не потрібне. Я на фермі пропрацював аж 6 років, посвідчення не потрібно. Но знову ж таки, різні штати, різні нюанси, може десь в якомусь штаті і потрібно буде. Но загалом ні. Особливо, якщо ти в радіусі 150 миль навколо ферми їздиш, то тобі і CDL не потрібен, коли ти їздиш на траку. Які категорії? Я спочатку відкрив собі водійське посвідчення на автомобіль, потім зробив CDL, потім також зробив ще собі на мотоцикла. А CDL там уже є ще градації, там такі ніякі ендорсменти. Ти можеш зробити собі дозвіл, ендорсмент це типу як дозвіл, да? Ти можеш їздити з двома трейлерами, з трьома трейлерами, возити бочки, возити небезпечні вантажі. Це все можна потім по ендорсментах зробити. Якщо немає воркперміту на руках, але вже заповнили форму на воркперміт, то тоді вже можна здавати тести в DMV. В більшості місць так, можна. Але знову ж таки, потрібно перевіряти по місцю проживання. Тому що різні штати, різні нюанси. Про це вже говорив. Далі там ще питання про CDL, але про CDL ми вже поговоримо в наступному відео. Як обійти спонсора АТО, із-за цього спонсора вся малина спорчена? Ні, не можна. Америка – правова держава, тут все по закону. Якщо є ось така умова, значить має бути ось так. І знову ж таки, друзі, якщо ми будемо в Америці ось так вчиняти, якось щось шукати, обхідні шляхи туди-сюди, туди-сюди, то Америка перетвориться не з Америки, вона перетвориться в якусь іншу країну. Наприклад, в Україну. Ми звикли до цього. Обхідні шляхи туди-сюди. Я вже якось звикаю до цієї прямолінійності. Якщо отак, значить отак. Якби ви тільки прибули до США, знаючи і як, і що робиться в США, що найперше б ви зробили, окрім пошуку житла і роботи? Друзі, я б собі зробив би кредитку Discover. Чому? Тому що кредитку першу цю Discover я відкрив аж на 4-му році в Америці. Я втратив 3 роки, тому що один із критеріїв кредитної історії – це її вік. І чим довший цей вік кредитної історії, тим вона краща. Отож, по приїзду відкривайте кредитку Discover. Ссылка внизу під відео. Друзі, Америка дала UFU для того, щоб зберегти українців від смерті. В свою чергу, ті, хто приїхали і, так сказати, укорінилися, також мають допомогти тим, хто остався в Україні, особливо воїнам світла, особливо воїнам ЗСУ. Ми маємо передати цей бумеранг
бумеранг вдячності їм. Закріпились тут, то маєте змогу задонатити хоча б 100 баксів у місяць, кожен зможе це зробити. Перешліть друзям, перешліть знайомим, перешліть місцевим волонтерам, перешліть волонтерам, яким ви довіряєте, перешліть блогерам. Інколи я провожу збори на каналі. Ось, допомагайте, донатьте, це наш обов'язок. Америка допомогла вам, ми допомагаємо воїнам ЗСУ. На цьому, друзі, ми з вами прощаємося, але побачимося обов'язково в наступних відосах. Тому я вас всіх обняв, припідняв, вам бажаю всім добра і слава Україні! Друзі, ще поправка, вам обов'язково потрібно буде мати автомобіль, щоб здати на водійське посвідчення. Автомобіль має бути в справному стані, всі габаріти мають працювати, світло, і також має бути страхівка на цей автомобіль і реєстрація. Його можна попросити в своїх знайомих або десь в групах знайти, взяти в оренду. Кредитку Discover відкрити легко. Ви вводите своє прізвище, ім'я, дату народження, Social Security, вашу адресу і річний дохід. Я вводив 60 тисяч, приблизний річний дохід. Мені дали кредитку на 2 тисячі доларів.